Доброго дня. Ми сім'я ВПО, які змушені були покинути свою домівку. З 24 лютого ми знаходилися по 11 листопада в окупації. Весь час пробули там і змушені були покинути домівку, тому що наше село до сих пор під обстрілами. У мене є син. Йому 10 років, його звати Іван. Ну, як тобі там жилось? Не знаю. Було страшно. Тому зараз ми виїхали, знаходимось в більш безпечному місті, але сподіваємося на те, що ми вернемося додому. Зараз знімаємо квартиру.